Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У Бережанах розпочався перший міжрайонний кар'єрний форум «Профорієнтація-2019». На нього зареєструвалися 120 учасників з Бережанського, Підгаєцького, Зборівського та Кузівського районів, які розповідають про свої професії. Це медики, військові, пожежники, бджолярі, дизайнери, ковалі, робототехніки, повідомила прес-секретарка Бережанської служби зайнятості Олена Рак. Захід організували працівники служби зайнятості разом із місцевими органами влади, закладами освіти, військовими та роботодавцями. На форумі зараз перебуває наша знімальна група. Більше про це дивіться в наступних випусках новин. У Бережанах розпочався всеукраїнський турнір шашок пам'яті Василя Іванишина. Учасники приїхали на змагання з 7 областей. Наймолодшому – 7 років, найстаршому – понад 70. Усього на турнірі 40 учасників, повідомив головний суддя змагань Константин Балтажи. Це перший раз, як я їду в друге місто. Коли я в них граю, в мене настрій покращується і мені легше вчити руки. Всеукраїнський турнір шашок пам'яті Василя Іванишина проводять у 8-ме. Василь Іванишин – уродженець Бережан, місцевий художник, поет. Більше про це дивіться в наступних випусках. 170 юнаків віком від 12 до 15 років змагаються у всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби пам'яті Петра Шулька в Тернополі. Про це повідомив головний суддя Андрій Телебан. За його словами, тернопільську команду представляють 30 учасників. Загалом беруть участь спортсмени з 6 областей України – Румунії, Угорщини, Молдови та Хорватії. За моєю спиною тривають перші індивідуальні сутички всеукраїнського турніру пам'яті Петра Шулька. На килимі – українець Денис Алєксєєнко та учасник з Молдови Даніел Грінку. Вагова категорія – 85 кілограмів. Денису Алєксєєнко 15, він кандидат у майстри спорту. Приїхав з Луцька, Волинської області. Каже, боротьбою займається 7 років. Сутичка була досить важкою, просто не правильно оцінив суперника, думав, що буде легше. Руки забились. Учасник з Румунії Анатолій Тінку виступає у категорії 41 кілограм, переміг суперника з Костополя Рівненської області. Суперник був сильний, але я переміг його. Я був сильнішим в волі, більше хотів перемогти. У ваговій категорії 48 кілограмів змагається тернополянин Ілля Павлович, йому 14. Боротьбою займається 3 роки, розповів про суперника з Рівненської області, якого переміг у сутичці. Тривалий час я в нього програвав. Ну, сьогодні перший раз в нього виграв, два рази в нього програв ніби, і сьогодні виграв. Ну, працювати. Головний суддя турніру Андрій Телебан каже, кожен спортсмен матиме 5 сутичок. Він прокоментував виступ тернопільської та інших команд учасників. Ну, наразі в нас хлопців за перше коло йде, то 5 чоловік наших виграло, один був програв. Хороший склад команди привезли угорці, гарний склад команди є в румунів. Сильні конкуренти, вони такі. Ну і тут збірні України, мов Закарпаття є, хороші хлопці, хватає дітей. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Андрія Телебана, це перший такий турнір. Петро Шулько, тернополянин, майстер спорту міжнародного класу з греко-римської боротьби, був членом національної збірної України, вигравав чемпіонати України, був призером змагань на турнірах у Німеччині, Фінляндії, Білорусі, Росії, Грузії. Помер у 2007 році. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17:00.